Час новин на Суспільному. Олена Парай у студії. Мої вітання. І сьогодні у випуску. У Луцьку зайнялася покинута будівля на вулиці Богдана Хмельницького. Мор риби у селі Башлики Ківерцівського району та відзначення 75-х роковин депортації українців. У Луцьку на вулиці Богдана Хмельницького, 28, згоріла одноповерхова покинута будівля. Будинок навпроти міської ради зайнявся сьогодні по обіді. На місці пригоди працювали рятувальники, працівники Волиньгазу. Правоохоронці частково перекрили рух вулицею. Зі слів пожежника Сергія Зданевича, цю будівлю гасять не вперше. Олена Шелест живе в будинку на Богдана Хмельницького, 30. Розповіла Суспільному, пожежа розпочалася пів на четверту. Каже, покинута одноповерхова будівля на Богдана Хмельницького, 28, стала місцем, де збираються безхатьки. Як так? Біля міської ради, щоб отака розвалюха стояла і ніхто нічого не робив. Уже три рази я визивала пожежних сюди. Цей раз, вже третій раз я везла сюди пожежний. Тут вже було два трупи з цієї хати виняли. Без хатки там ходять, це ж трупи і знаходили без хатків там. Там на алкоголіки, наркотики. Це вже не перший раз горить. Це вже третій. Жили наркомани, в міську раду скільки раз зверталися, ніхто нічого не звертав уваги. Вогонь перекинувся на сусідній житловий будинок на Богдана Хмельницького, 28А. На другому поверсі згорів балкон. У цієї жінки, яка живе на першому поверсі, потріскало скло на вікнах. Кухні кімнати, якраз весь пожар пішов на наші вікна. Я валер'янки напилася і вийшла з хати, там диму не можна в хаті бути. Неподалік місця пожежі розташований дошкільний навчальний заклад номер 5. Директорка садочка розповіла, дим дітям не зашкодив. Вікна, двері зачинені і дітей на вулицю не випускаємо. Граються, їдять, повітря нормальне в приміщенні. Слідчий Сергій Літкович, який працював на місці події, розповів, причини займання озвучить після проведення усіх слідчих дій та експертиз. Відразу прибули на місце події. Експерти будуть визначати причину займання. Пожежник Сергій Зданевич розповів, що виклики про займання будинку на Богдана Хмельницького, 28, надходили регулярно. На цю будівлю у нас кожен рік по декілька викликів, ну це черговий раз виїхали. Я вже на цій будівлі третій раз виїжджаю. Всередині людей не виявлено. У 17-й годині, за словами Сергія Зданевича, пожежу загасили. Речниця поліції Ольга Бозолук розповіла, що ніхто під час пожежі не травмувався. За допомогою до медиків люди не зверталися. Віктор Папко, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. Йдемо далі. У ставку біля села Башлики Ківерцівського району загинула уся риба. Про це Суспільному розповів місцевий житель Володимир Гламазда. Тамтешні ставки нині у оренді підприємства «Цуманьриба». Місцеві викликали поліцію та екоінспекцію. Деталі дізнавалася Оксана Кот. У півдні на березі водойми у селі Башлики зібралися селяни. Місцевий житель Володимир Гламазда розповів, про те, що у ставку загинула риба, дізнався о 6-й ранку. У зв'язку з тим, що без ніяких дозволів на водокористування здійснили, на нашу думку, несанкціонований скид води дуже швидко, і риба залягла, і замор риби стався. Щука, дика, аборигенна риба, карасі, плотва, всі карпи, окуні, вся риба лежить. Та вже не живий. Але зябра, що в нього, ні, вже все. Якщо зябра стоїть жовті, вже все, йому капут. Та вся небезпека в тому, що ця риба, яка подохла, вона зараз потонула. Через 2-3 дні вона вспливе. А от тоді що робити? Чекають, що вже кілька машин здохли, риби більше, її вибрали і десь вивезли. Не зрозуміло де. Тут багато бачимо окуня, плотва, карась, короб, толстолобік, щука. Дуже великі були щуки. От і великі окуні, а це зараз вони всі загинули. Ну ще не виключено, що вони до кінця загинуть, тому що при 26-28 градусів плюсової температури не можна зливати воду. Це виходить слів води, це пропадає тисячі малька риби, яка мала бути в річці жити, що називається дика риба. А по закону вона повинна бути випущена, зловлена в річку, а вона вся пропала, затихнулася. Вона зараз вся побіжить в річку, в котілку дохла. Дохла вся риба.
Тамтешні стави у користуванні дзовцу «Майриба». Орендарка Людмила Попик ситуацію прокоментувала так. Почали сьогодні ловити рибу. Приїхали, дивіться, діти лізуть в воду, мотлушать, риба йде на мул, не можна ловити. От і зараз, дивіться, вже не дитина, взрослий чоловік бере подсака і бовтає, щоб ми не зловили рибі. І каже, зараз ви від'їдете, ви тут нічого риби не візьмете, ми всю рибу заберемо. Вони за ціле літо її виловили вже всю. Це не можна, це є, щоб мішати в господарській діяльності. Ми самі знаємо, що ми собі вороги, ну відійшли карасі малесенькі, щука, вони дуже такі примхлива риба. Низький міст кисню, через що і стали спускати рано, бо побачили, що є відходи карася, плотви десь, через то ми його і треба було спустити. На місце події приїхав інспектор Ківерцівського відділу поліції Валерій Лук'янчук. Каже, до ставків його викликала орендарка. Коли ми приїхали на місце події, побачили достатню кількість місцевих жителів, як дорослого населення, так і неповнолітніх, які стоять от на березі і заходять в водойму. Були опитані дві сторони конфлікту і приймемо якесь рішення правомірне. На рахунок мору риби будемо розбиратися в подальшому, бо на даний час неможливо чітко сказати причину цього. Скільки риби загинуло і причину мору у ставках села Башлики з'ясовує екоінспекція, розповів телефоном заступник керівника обласного управління екології та природних ресурсів Сергій Шеремета. Про це розповімо у наступних випусках новин. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. У Луцьку в 75-ті роковини початку депортації українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Любачівщини та Західної Бойківщини вшанували загиблих. За різними джерелами, майже 500 тисяч українців примусово переселили у період з 1944 по 1951 роки у різні регіони тоді ще Радянської України. Банда вийшла із лісу, польська банда. Я лежу лицем до землі і не ворушуся. Люди плакали. Там за Богом, ген за Богом, край наш милий, а у нім святі могили. Моя родина, мама із села Ласків, село знищене і не відновлене зовсім. Тільки стоїть пам'ятник, який встановила Лідія Коломієць, яка була в Англії. Там могилка нашого священника, отця Лева Коробчука. На Волині проживає чи не найбільше тих, хто у 1944-1951 роках був примусово виселений. Про це розповіла голова громадського культурного товариства «Холмщина» Ніна Бачинська. Своїми спогадами поділилася холмщанка Галина Малиновська. Біжимо. На паркані жінка висить мертва і клунок на плечах. Там лежить мужчина впав і навхрест коло нього двоє діточок впали. То був жах. Вони не просто стріляли, вони знущалися. Вони молодих жінок виставляли, обрізали і груди, кажуть, тобі більш не прийдеться кормити дітей. А діточок маленьких брали за ніжки і в дерево головою. Це було знущання. І говорити сьогодні, що нас звідти вивозили, нас виганяли. Галину Малиновську з родиною депортовували двічі. Перший раз це зробили німці з мого рідного села Зубовичі, тому що село було дуже багато, з гарною землею, трактова дорога, яка йшла туди на Варшаву. І німці в один день, це було грудень 42-го року, вранці забирайтесь звідси, бо тут будуть фольксдойчі, що можна було зібрати навіть не за півгодини, розумієте, це давалось вже. То багато поїхало в село Мірші, а ми попали в село Сагринь. То це була наша перша депортація і вже в Сагринь ніч з 9 на 10 шевченківські дні палили Сагринь. Обступили з усіх боків, брали участь в тому польська поліція з Волині. Кількості 140, здається, чоловік. Громадсько-культурне товариство «Холмщина» діє на Волині майже три десятки років. Воно об'єднує українців, виселених у 40-х-50-х роках із Холмщини, Підляща та інших етнічних українських земель Польщі в Україну, їх нащадків. Наприклад, лемки, бойки, їх не нищили, їх вивезли. Це була депортація, це було примусове виселення, але вони зберегли свої вишиванки, свою культуру, людей зберегли.
а нас знищили багато. І тому нам це дуже боляче. У 75-ті роковини початку депортації українців зі своїх рідних земель холмщаки вшанували пам'ять тих, хто загинув. Поклали квіти до пам'ятного знаку на меморіальному комплексі «Вічна слава» у Луцьку. В жодній із областей, в жодній країні немає такого пам'ятника, як у нас. Тому що тут названі всі села, які були зруйновані, знищені, спалені. Люди, які постраждали на Холмщині, Підляші, на Цянні. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. Він зміг повернутися до рідного села через 30 років після примусової депортації. 91-річний Ростислав Стрілка розповів Суспільному, як його та рідних у 1944-му лишили домівки. А то місто Казімір Дольний над Вісовою. 91-річний Ростислав Стрілка показує один з чотирьох альбомів. Це, каже чоловік, його архів. У кожній папці власноруч написані спогади з дитинства, навчання та роботи. На сторінках – дорогі чоловікові світлини. Тут дружина і я, а тут діти і ми. От дві таких цінних моїх фотографій. І пишу, я весь час писав, трошки пишу. Ну, через день, через два. На стіні кімнати – одна з найстаріших світлин, каже Ростислав Миронович. Тут йому 10 років. Поруч ще живі батьки, сестра-близнючка та двоє старших братів. Чоловік розповідає, ця світлина була зроблена у селі Старий Майдан Холмського повіту. Там родина жила до 1944-го, до примусової депортації з території тодішньої Польщі на землі УРСР. День, коли полишив рідну Холмщину, каже чоловік, добре пам'ятає. З 3 на 24 листопада, от, поїзд з Холма рушив, і ми були цілий тиждень в дорозі. То було сплановано не нами, а державами. Польщею, по-моєму, і радянською Україною. Покинули все господарство, 40 гектарів землі. На Запоріжжі, куди спершу депортували сім'ю, розповідає чоловік, родина оселилася у вільну хату німецької колонії Люксембург. Там прожили 2 роки. 1946-го родина переїхала до Луцька. Тут, аби вижити разом з батьком, виготовляв дошки для прання. Батько та матір, каже Ростислав Миронович, мріяли повернутися на історичну батьківщину. Дуже хвилююся. Жалію за ним. Аж не було сил, багато було землі, жили ми багато, добре. Мрію батьків побачити рідні землі Ростислав Стрілка здійснив за 30 років після депортації. Батько і мати тоді вже відійшли у інший світ. Він же, будучи на той час відомим у Луцьку інженером-будівельником, поїхав до Польщі з робочим візитом. Побачити місце, де провів дитинство, каже, було важко. Холмщина змінилася. Я дуже то все пам'ятаю. От. Змінилось багато. От. Практично не стало того місця, де була наша господарка. Тільки одна хата залишилася, а і то вона була старенька, то вже її не було. До Польщі після відвідин рідного села Старий Майдан чоловік їздив ще тричі. Та завжди, каже, повертався до Луцька. Тут на нього чекала дружина та двоє синів. Нині, гортаючи черговий альбом, розповідає, лишився вдівцем у 80, обох синів забрала хвороба. Кожну вільну хвилину чоловік продовжує записувати власні спогади про депортацію. Сотні сторінок рукописів, каже, готовий передати історикам та краєзнавцям. Олена Парай, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Волинські патрульні нагадали школярам про необхідність дотримання правил пішохода і знання правил дорожнього руху. Батькам, які привозять дітей до школи, нагадали правила паркування. Біля луцьких шкіл роздавали світловідбиваючі елементи. Як розповів кореспондентам Суспільного патрульний інспектор Роман Ткачук, у темну пору доби водій бачить дитину із флікером за декілька сотень метрів. На годиннику 11:10 вздовж паркану Луцького навчально-виховного комплексу номер 9 припарковані авто поруч із пішохідним переходом. Одні заїжджають на територію через зебру, інші зупиняються на переході.
стоять машини біля пішохідного переходу, що є порушенням правил дорожнього руху. Починаючи від меморіалу, зазвичай весь цей проліт зайнятий. І рідко коли вдається тут зупинитись, хіба що набагато раніше приїздити, щоб стати коректно. Ну, наразі було вільно ось тут в дворику, то я тут припаркувалася, але я запізнилась. Подібна ситуація біля гімназії номер 4. У нас першачок буквально. І стають біля перил, діти перелазять. Ну, це погано, звісно, для дітей. Дуже рух, бо через переход, нерегульований переход. Ну, те, що тут лежачі поліцейські, то, в принципі, мало що значить. Бо діти біжать, машин дуже багато, центр міста. Третьокласника Яна Олексіївця зі школи зустрічає мама. Жінка розповідає, у навчальному закладі навчається двоє синів, хвилюється за обох, коли переходять дорогу. Дуже багато машин, і важко приходити, і дитину саму не можна відпустити. Треба, щоб хтось дорослий йшов з малою дитиною. Буває, що не зупиняються, а є ще які зупиняються і дають, щоб перейти дорогу. Я перехожу дорогу і чекаю, поки всі машини зупиняться. Бо тут дуже великий потік дітей постійно зі школи, і щоб було безпечно переходити дорогу, щоб це було якось для водіїв більш якось видніше. Хто відбувається правильно? А нічого не знаєш? Щоб машина не збила. То, що певно пору доби було видно. Є проблема така, що батьки, приїжджаючи до школи, висаджують своїх дітей біля пішохідних переходів, біля парканів. Тим самим наражають дітей на небезпеку, бо їм приходиться і рухатися по проїзній частині, і знову ж зупиняються ближче 10 метрів до пішохідного переходу, чим ускладнюють оглядовість для інших учасників дорожнього руху. Тим самим наражають на небезпеку людей, які переходять дорогу. Надія Панасюк, Вадим Панафідін, Петро Кутієвський, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. На цьому інформаційний випуск завершуємо. Більше про важливі події міста та області дивіться на нашій сторінці у Facebook та на сайті vo.suspilne.media. Вдалого вечора!